Ми працюємо на Східному фронті від 2014 року. Однак останні півроку виконуємо свою роботу завдяки вашим благодійним внескам. За час нашої роботи на передовій ми намотали десятки тисяч кілометрів. Подекуди це вже тимчасово окупована територія. Ми їздимо у саме пекло, де військові виборюють нашу перемогу. Ми їхали туди, де падають міни та гради, щоб показати вам справжню війну і справжніх героїв. І це завдяки кожній вашій гривні. Ми заправляли машину, винаймали житло і, звісно ж, везли бійцям смаколики. За півроку наших відряджень ви перерахували нам більше, ніж півмільйона гривень, щоб Україна та світ знали правду. Дякую.